Отже, панове, дозвольте, як то кажуть, засвідчити вам наше шанування. Мене звати Олександр Льорчук, в ефірі телеканалу «Тернопіль-1». Наш проєкт під назвою «Житимо». Житимо, друзі, завдяки та всупереч, аби знати, бути і могти. Мене звати Олександр Льорчук. Щопонеділка, щосереди у вечірньому ефірі до вашої уваги наш проєкт, де ми надаємо вам можливість послухати наше спілкування без перебільшення з представниками інтелектуальної еліти нашої нації. Без перебільшення. Де б вони не були в цей час, завдяки сучасним технологіям інтернету, ми можемо з ними поспілкуватися. Цього разу дозвольте вам запропонувати нашого співрозмовника Андрій Вігірінський, юрист-аналітик, місто Київ. Андрію від файного міста Тернополя, місту-герою Києву, наш привіт. Олександре, мої вітання тобі особисто і славетному, славнозвісному, файному місту Тернополю. Приємно чути. Приємно. Ми раніше з тобою перетиналися в ефірах загальнонаціональних українських телеканалів, схрещували, як то кажуть, свої шпаги, пам'ятаю наші дискусії. От тепер я знову радий тебе бачити, відчувати, хоч і на відстані, але разом з тобою. Да, навзаєм, і у нас просто зараз предмети для дискусії на внутрішньополітичну тематику, їх, напевно, практично немає. Да? Ми всі обговорюємо події більш глобального масштабу і як мінімум, ці єдині в тому, хто є ворогом для країни, і, власне кажучи, тут є елемент єднання. А по внутрішній все рівно є момент, який пов'язаний з певними протиріччями, хоча в силу обставин воєнного стану ці протиріччя не стають надбанням загальнонаціональних ефірів і мовників. Але це, знову ж таки, інше проблемне питання, яке, я думаю, можливо, торкнемося його, а можливо і ні. Торкнемося. Бо все-таки є специфіка мовлення воєнного стану. Торкнемось, нам ніхто не заборонить. Розмірковуючи над тим, про що сьогодні поговорити, панове, ну тут воно само собою напрошується. Справа тим, що з кожним днем все частіше звучать різні пропозиції з боку наших партнерів і не зовсім партнерів стосовно того, щоб якось там дипломатичним шляхом якось зупинити війну між Росією і Україною. Врегулювати це питання, цей конфлікт. Різна термінологія нашими партнерами, і не тільки партнерами, вживається. Україну, так би мовити, схиляють до миру з РФ, з Російською Федерацією. На яких умовах? Це от головне питання, яке ми сьогодні спробуємо з Андрієм обговорити впродовж наступних 45 хвилин. От почну з того, Андрій, що буквально свіжа інформація. Міністр оборони Італії заявив про можливість політичного вирішення війни з Російською Федерацією. Міністр оборони Італії, ось як він виглядає, Гвідо Крозетто допустив, що завершення війни Росії проти України визначить політичний вибір. Крозетто висловив думку, що ситуація на фронті зайшла в глухий кут, що змушує думати про довгострокові терміни завершення війни. За його словами, український контрнаступ зіткнувся з кількома труднощами. Атаки Збройних сил України ускладнює те, що росіяни суттєво окупалися, пояснив він. Тому це може бути політичний вибір, який визначить кінець конфлікту. З іншого боку, час західних країн відрізняється від часу автократії, зазначив італійський посадовець, не розвиваючи свою думку далі. Ну і окрім того, тут зараз на саміт наближається, до речі, в грудні 22-го року той самий міністр оборони Італії Гвідо Крозетто заявив, що потенційна небезпека застосування Росією ядерної зброї проти України є, існує, хоча є дуже малоімовірна. І от Україна починає перемовини із США щодо гарантій безпеки, заявив Єрмак. Наступного тижня Україна розпочне переговори із США щодо довгострокової угоди про надання безпекових гарантій у межах спільної декларації про підтримку нашої держави. Той самий Єрмак заявив, що друга фаза, він анонсував другу фазу зустрічі радників лідерів держав у Саудівській Аравії. Наступна зустріч радників лідерів держав щодо реалізації формули миру президента Володимира Зеленського відбудеться незабаром у Саудівській Аравії. Тут розганявся фейк про нібито в соцмережах, про нібито інтерв'ю
нашого міністра оборони для американської газети Washington Post, де нібито наш міністр розкритикував наших партнерів західних, що не дають зброї, що вони зацікавлені в тому, щоб затягувати цей конфлікт. Потім виявилося, що це фейк, але ложечки знайшлися, а присмак, так би мовити, залишився. На твою думку, оце схиляння України до миру, наслідок того, що нібито наш контрнаступ був не таким, залишається не таким вдалим, як очікували наші партнери. Про що це говорить? Про втому Заходу від цієї війни, чи про те, що вони в дійсності не вірять в Збройні Сили України, в якийсь результат нашого контрнаступу? Твоя думка? Ну, бачиш, кожен із заяв, ну, чи кожен із цитат, чи кожен із інфоприводів, він насправді відображає різні грані війни. Да? І от збивати їх всі вкупу, то виходить до певної міри, ну, каже. Бо давай для початку візьмемо міністра оборони Італії. От він говорить про те, що обмежений час у демократії на противагу авторитарним режимам. Ну, будь-яка демократія переживає електоральний цикл. В цьому електоральному циклі змінюються політики, змінюються політичні сили, а війна так чи інакше веде до погіршення соціально-економічного становища в країнах Європейського Союзу. І на зміну політиків, політикам, які активно підтримують Україну, можуть прийти політики не ті, які підтримують Путіна. Ні, таких заяв на офіційному рівні не буде від політичних лідерів, які конкуруватимуть за вподобання виборців на території Європейського Союзу, а ті, які будуть до певної міри зменшувати видатки на підтримання України, мотивуючи це тим, що, власне кажучи, країна знаходиться, їхня країна і їх безпосереднє населення знаходиться в скрутному становищі. Таких проблем авторитарні лідери не мають. В їхньому випадку, навіть якщо це авторитарні режими з елементами демократії, вибори виступають, скажімо, формою переобрання чи формою нової легітимації, надання нової легітимності відповідному лідеру. І от зараз, коли ми говоримо про вибори президента в Російській Федерації, ну, очікуваний результат, чи той результат, на який налаштовується адміністрація президента Путіна, це отримати підтримку близько 80% осіб, які прийдуть на вибори. Саме от, при тому, що вони дуже свідомі в намірі не розширювати явку, а сушити явку. Да, навпаки, зменшити кількість тих, хто прийде на вибори. Така динаміка є по соціологічних опитуваннях. Суб'єктів, які не планують взяти участь у виборах в Російській Федерації як єдиний день голосування навесні, так і, власне кажучи, президентських виборах. Але результат підтримки президента має бути 80. Ну от такого, ну скажімо, гандикапу довіри з боку демократичних режимів немає. Тому це от одна частина заяви міністра оборони Італії. Інша частина заяви, яка стосується ядерної зброї. Після саміту НАТО і після цілого ряду заяв представників Північно-Атлантичного альянсу і лідерів країн про те, що вони не вбачають забажане і не ставлять за мету зміну політичного режиму в Російській Федерації і зміни президента Російської Федерації, я вважаю, і багато чимала кількість аналітиків західних вважають, що в Росії, ну, немає підстав, і вони не будуть використовувати фактор, який називається ядерна зброя. Чому? Тому що ядерна зброя від ядерної доктрини Російської Федерації застосовується не у випадку загрози території, а в випадку загрози державності. Загроза державності – це та система управління і той правовий режим, який вибудований Путіним і очолюється Путіним. І Україна на сьогодні, тебе треба з тверезою головою підходити до оцінки ситуації, до оцінки впливу українських і невідомих дій певних осіб по дестабілізації ситуації в Росії, вони не впливають і не розглядаються Російською Федерацією як загроза державності. Тому і ядерну зброю застосовувати не будуть, ну, принаймні, в короткостроковій перспективі, яку можна міряти там місяцями. Якщо ми говоримо вже в цілому про схилення України чи тиск на Україну, ну, власне, цей тиск відбувається без політичних заяв. Якщо, знову ж таки, провести паралель, заявою міністра оборони Італії, давайте згадаємо Петра Павла, який говорив, що, ну, в цілому вікно можливостей для досягнення цілей, пов'язаних з перетином чи розірванням сухопутного коридору, який сформувала Російська Федерація в напрямку Криму, в Україні є лише один. І він завершується цією, вірніше, військовою кампанією чи наступальною військовою кампанією цього року. Ну, він же ж теж не просто так про це говорить. І це ми вже фактично двох лідерів згадали. На противагу мені можуть опонувати тезами про те, що наші партнери і інші кажуть, що будуть з нами назавжди і до кінця. Ну, назавжди і до кінця. От ми знаходимося на стадії півтора років війни.
Україні необхідна авіація, а авіації немає. То вони з нами всеціло і повністю до кінця, чи вони з нами вибірково і, скажімо, дозовано? Поклавши руку на серце, думаю, кожен українець каже, що доволі дозовано. Ну, бо їхній оборонно-промисловий комплекс не працює в повній мірі на забезпечення всього того, чим Україна здобула перемогу військовим шляхом. І тут ми приходимо, ну, в логічних судженнях, да, до, скажімо, розуміння того, що війни завершуються не лише військовим шляхом, про що, власне кажучи, і зазначають представники Європейського Союзу. Є військовий шлях, той шлях, ну, на який ми покладалися, і які розганяли в інформаційному полі офіційні особи Офісу Президента чи наближені до нього. Ну, це інформаційна пропагандистська машина. Пропагандистська, я тут говорю, в нормальному сенсі, тому що в період війни в країні теж працює пропаганда. Вона говорила про те, що літо – це буде тим моментом, коли з одного місця вибиваємо, стаємо на порозі Криму, десь в Ялті хтось п'є каву, хтось подає цю каву, і всі ці особи, вони офіційні. Люди жили в цьому очікуванні, наступ мав починатися в березні, потім в квітні, потім в травні, потім. Він почався формально на початку червня, ну, різні дати, хтось перший, хтось четвертий називає. Це не настільки важливо для суті обговорення. І він поки що не приносить тих результатів, ну, до яких суспільство готувало. Да? Тобто суспільна думка чи суспільні очікування, вони ж виходять із тих слів, які формує військово-політичне керівництво. Військово-політичне керівництво сформувало очікування. Ці очікування полягали в тому, що липень, який закінчується, да, сьогодні, фактично буде тим місяцем, коли ми вже досягнемо тих відчутних результатів на кшталт очікувань від Харківської операції чи витіснення ворога з Херсонської частини Херсонської області. Цього за фактом на місцевості немає. Раз цього на місцевості немає, далі ми повинні зрозуміти, чого ми можемо досягти, ну, з точки зору безпосередньо наявної військової спроможності, яка є сьогодні, в момент, коли буде закрита можливість для здійснення наступу. Ну, немає поки офіційних повідомлень з населених пунктів, що ми перетнули хоча б першу лінію оборони росіян. Ну, що ми її прорвали і далі підійшли до другої лінії, третьої лінії і, відповідно, там, мова йде про те, що за тиждень нам вдається деокупувати чи відвоювати там території, які вимірюються там 2 кілометрами, десь 1 кілометром. Ну, зрозуміло, це ж не питання віри чи не віри в Збройні Сили. Це питання того, що ворог, ну, скажімо, теж чекав цієї наступальної операції, він до неї готувався. І наша розвідка так само бачила, яким чином він готується. І бачила, які засоби, ну, з точки зору вже військово-воєнної науки, да, які засоби повинні бути наступаючої сторони, щоб ці засоби оборони подолати. Але в засобах для подолання цих редутів оборонних, які вибудував ворог, ми повністю залежні від наших іноземних партнерів. І наші іноземні партнери, будучи точно повідомлені про своїми розвідувальними службами, тими даними, які фіксуються супутниками, фактично ми ж можемо так чесно говорити, що, ну, за різними даними є, так чи інакше, обговорюють, що над Україною кружляє близько, чи в інтересах України працює близько там 400 супутників, які постійно моніторять різні грані війни в різних територіях. От, опираючись на ці розвідувальні дані, ну, а це не наші супутники, я не пам'ятаю долю того одного, який ми встигли перед активною фазою війни запустити, чи він ще десь кружляє, чи він уже десь заземлився навічно. Але ми розуміємо, що це не наші дані, ці дані є у наших партнерів, і наші партнери так само були свідомі і повідомлені в тому, власне, який супротив доведеться долати українським збройним силам. І вони не посилили нашу здатність протидіяти ворогові, ну, під час нашої наступальної операції, зокрема, там, його авіації, яку він активно використовує. Ну, у нас недостатньо, і це, на жаль, це для нас познання. Для нас з вами, для нас і глядачів, що ті засоби протиповітряної оборони, які були в наявності України на початок наступальної операції, да, і, допустимо, використовувалися для захисту цивільного населення в обласних центрах, їх частково доводилось перелоковувати на місця ведення бойових дій. Да, чому? Тому що не вистачало безпосередньо на місці зіткнення, там, чи в сірій зоні, чи на нулі, ну, засобів для ураження авіації. І це теж, і це ми узнаємо уже по факту, сприймаючи інформацію, да, через 2 місяці. А військові, я думаю, були про це обізнані, чи, скажімо, вони мали прогнозувати, тому що це один із варіантів розвитку наступальної праці, а варіантів може бути декілька: оптимістичний, песимістичний, ну, чи нейтральний, да.
І теж ми не бачили посилення нашої здатності протидіяти авіації. Не маємо своєї, не маємо здатності протидіяти. Відповідно, ми виснажуємося економічно, виснажуємося в військовому сенсі, виснажуємося в людському ресурсі. Мобілізаційний потенціал України і Росії, ну, по різній аналітиці, да, він співвідноситься як 1 до 5, 1 до 7. Тобто в людському ресурсі, який у нас є обмежений, Росія має перевагу щонайменше там 5 разів. Ну, тут обмежено ми говоримо про це. І їх ВПК працює на потреби фронту, і ресурсну тривалу війну, там довготривалу війну на виснаження, там це у них, скажімо, провести з меншими втратами, ніж у нас, більше. І тут виникає друге питання. А хто забезпечує нашу ресурсну війну? Ну, тобто нашу можливість тривалим періодом вести війну? Наші партнери. І коли наші партнери кажуть про політичний шлях, вони спробували військовим, обмеженими ресурсами. Цей військовий не привів до, поки не привів, да? Вже говоримося в часовому проміжку з огляду на ті дані, які є сьогодні. Поки не привів до результатів, яких очікували. Пересікання, ну, сухопутного коридору, вихід там на кордон з Кримом і, відповідно, політичний діалог про те, заходити військами в Крим чи не заходити, чи вивести це за межі військової кампанії і перевести в політико-дипломатичний спосіб регулювання. І далі для наших партнерів стає очевидним, що, ну, тими засобами, якими вони готові нам допомагати, військовим шляхом досягти результатів не можна, тому треба розглядати політичний. Ну, от, власне кажучи, всі спробували все. На жаль, мова йде про нашу країну, про наших солдат і про наших співвітчизників, і про наші страждання. І приходять і озвучують, і набираються сміливості озвучувати в голос те, що треба якимось чином пробувати це вирішувати питання не з використанням зброї, а, допустимо, з використанням засобів і ресурсів дипломатії. Ну, от і все. Ну, так, десь Андрію, такий аналіз, він трошки може бути ширший, може бути вужчий. Так, тут я заснув, почув. Ну, я рад. Я почув, тут трошечки своїх таких сентенцій додам. Знаєш, тут в Тернополі стела стоїть зараз, вона порожня. Раніше на ній був літак радянський, МіГ-19, здається. Він там ще з 70-х років стояв на Східному масиві в Тернополі, на цій стелі літак, присвячений там радянській армії і так далі. І цей літак прибрали з червоними зірками на крилах. І от я кожного разу, коли приїжджаю цю порожню стелу, я там собі в своїх фантазіях бачу, що найближчим часом там має з'явитися інший літак, напевно, F-16 з українськими тризубами на крилах. Мені здається, таке буде. От я вангую, знаєш. Враховуючи поведінку наших партнерів, які періодично озвучують ті всі пропозиції стосовно дипломатичного вирішення, там, перемир'я якогось з Російською Федерацією і так далі. Ну от фактор ядерної зброї, знаєш, я не знаю, як ти, я періодично вхожу в такий стан інформаційної гігієни, дієти, скажімо так, і я не дивлюся пропагандистські російські шоу різних там Соловйових, Кісельових, Норкіних і так далі, а потім знову обертаюся для того, щоб бути в курсі, як там, що в них в головах відбувається. Буквально нещодавно я зробив такий екскурс в їхню реалію цю пропагандистську, і я був шокований трошечки, тому що вони на своїх шоу питання можливості ядерної війни обговорюють з посмішками на обличчях, розумієш? Вони ж таке враження, що вони готуються і готують свою аудиторію до цього. А що, ядерна війна, а коли ми нарешті почнемо? Коли ми жахнемо? І війна ядерна все спише. Таке враження, що вони в очікуванні, знаєш, вони як позбавлення, як, я не знаю, як чекають як на якусь олімпіаду, розумієш, путінську. На цю ядерну війну. Я був шокований, чесно кажучи. Тут заява буквально сьогоднішня того самого Медведєва, я розумію, на нього реагують там в світі як на якогось блазня, там не зовсім тверезу людину, м'яко кажучи, але разом з тим. Медведєв погрожує ядерною зброєю у разі успіху контрнаступу України. За словами Медведєва, російські окупанти, відбиваючи контрнаступ міфічного колективного ворога, нібито не тільки захищають громадян Росії і нашу землю, а й запобігають світовому конфлікту. Дослівно, якщо уявити собі, що наступ укрбандерівців, я цитую, так, його термінологію, за підтримки НАТО вдався і вони відторгнули частину нашої землі, то нам довелося б у силу правил указу президента Росії від 02.06.2020 піти на використання ядерної зброї. Іншого виходу просто не залишається. Плюс
ядерна зброя тактична на території Білорусі. Можливо, наші партнери, розглядаючи всі ці от заяви і сам факт наявності зброї ядерної на території такої країни, як Білорусь, вирішили, що ситуація заходить такий глухий кут. А стосовно нашого контрнаступу, ми ще й своїх резервів не задіяли, розумієш? Ми теж на щось чекаємо в очікуванні. Можливо, фактор ядерної зброї все ж таки тут впливає на ті чи інші рішення наших партнерів. Ну, давай почнемо з кінця, да, з приводу резерву. Резерви є сенс задіювати тоді, коли ти справді прориваєш лінію оборони ворога і можеш вийти на ті рубежі, які, власне, в тебе заплановані, да, як стратегічні в конкретній цій наступальній операції. Якщо тобі не вдається пробивати обмеженими силами першу лінію оборони, то покласти, ну, основний кулак для того, щоб пробити першу і не дойти до другої, а плюс не усвідомлюй, треба ж завжди оцінювати гірший сценарій, який полягає в тому, що сторона, яка захищається, може піти в контрнаступ. А чим тоді, якщо ми, як країна, яка планувала наступальну операцію, ми не завжди і на тих місцях, де ми наступаємо, не готували оборонні редути, не здійснювали мінування, ну, тому що ми планували наступати. А чим оборонятися тоді будемо? Ну, тобто, треба ж теж розуміти, які резерви, для яких цілей ти застосовуєш, і чи маєш ти резерви для того, щоб у випадку, якщо ворог іде в наступ, для того, щоб не здати додаткові позиції, щоб він не мав можливості просунутися вглиб твоєї території, і щоб не вийшов зворотній результат. Тому резерви, да, вони є, да, ці резерви не задіяні, але вони будуть задіяні лише тоді, коли вірогідність досягнення цілей, пов'язаних із виходом умовно на узбережжя Азовського моря, будуть очевидними. Поки що вони не очевидні. Чи будуть вони такими там через місяць, ми з тобою сказати не можемо, так як не може сказати і будь-який інший воєнний чи військовий аналітик, бо він аналізує ситуацію на полі бою сьогодні. А ситуація на полі, будь-які плани, будь-яка тактика і стратегія, вона змінюється після першого пострілу на полі бою. Це крилатий вислів, який, ну, власне кажучи, треба було б розуміти чималій кількості українців, які слухають наших масових представників масової політичної культури, кшталт одноокого поки що Арестовича. Але, чи даного, чи інше. Але, повертаючись до ядерної зброї. Значить, розміщення ядерної зброї на території Білорусі, воно фактично є дзеркальною відповіддю Росії на розміщення ядерної зброї країн, ну, скажімо, Сполучених Штатів на території Бельгії, Німеччини і так далі. Тут я не буду оригінальним, це про це, власне кажучи, говорять, і говорять доволі прямо. Тому, як загроза, не розглядають відповідне озброєння по відношенню до України. Тому що, так чи інакше, в Росії є стратегічні ядерні озброї, вони з дальньої півночі можуть їх запустити сьогодні по Україні, і для цього не треба було б використовувати Білорусь як полігон. Це фактично фактор стримування, чи фактор, один із елементів холодної війни, колись холодної війни, а зараз протистояння блоків союзницької держави Білорусі, Російської Федерації і країн Північно-Атлантичного альянсу. То ви нас випросувались на схід, ну, в напрямку Польщі, Румунії, Болгарії, Угорщини. Ми не відповідали. А тепер от ми розмістимо в Білорусі Вагнер, розмістимо в Білорусі ядерну зброю, і от подивимось, як ви будете дивитись на цю ситуацію, як ви сприймаєте ці фактори, як безпечні для вас чи небезпечні. Бо нам же ж ви розказували, що ваше просування на схід не повинно нас турбувати. Ну і ми вам розказуємо про те, що ядерна зброя на нашій території Білорусі чи Вагнер на території Білорусі теж не повинно вас хвилювати. Ну, дзеркальність обмінів дипломатичних заяв, він цілком відповідає духу російської міжнародної політики часів як середнього, так раннього, так і пізнього Лаврова. Але Сполучені Штати не розглядають, ну, вірніше так, пропаганда, і ті, хто дивляться з України російську пропагандистську машину, ну, повинні розуміти, що вона в першу чергу адресована не політикам, вона адресована не особам, які приймають рішення, а вона адресована тим людям, які дивляться телевізор і потребують емоційного полегшення чи, скажімо, підтвердження власних емоційних переживань, дивлячись в екрани, в блакитні екрани. Значить, використання ядерної зброї не знаходиться на сьогодні на повістці, бо якщо читати людей, які готують аналітичні матеріали, людей, які все-таки відносяться до думаючих в Російській Федерації, такі є. Ну, принаймні, я не буду називати там Караганова, а мені давно, рік тому, я читав статтю Трєніна. Ну, ми її обговорили в себе на каналі з Геною Дубовим. Вона називалась приблизно «Треба повернути страх в свідомість там, світу». Так?
І ще тоді, рік тому, він говорив про те, що загроза застосування ядерної зброї по відношенню до України страх насправді країнам Північно-Атлантичного альянсу не поверне. А застосовувати її треба навіть не по країнам Східної Європи чи країнам Центральної Європи, а треба дивитися в напрямку там безпосередньо Сполучених Штатів, якщо хотіти налякати Північно-Атлантичний альянс можливістю використання ядерної зброї. Бо насправді, от знову ж таки, об'єктивно, якщо Росія застосовує ядерну зброю по відношенню до України в конвенційній війні, яку вона називає спеціальною військовою операцією, вона станом на сьогодні піде у розріз з позицією тих країн, які навіть визнає по відношенню до себе дружньою, дружніми, та їх режими визнає дружніми. Більше того, ми часто забуваємо системні чи, скажімо, базові програмні документи. А цими програмними документами, як відправною точкою, може бути спільне комюніке саміту Великої Двадцятки минулого року, листопада, здається, минулого року, в якому яку підписали без заперечень, в тому числі представники Індії і Китаю, де ключове положення недопустимість використання ядерного шантажу, ядерної зброї. Ну, власне кажучи, тут позиції всі чіткі, всі позиції зрозумілі. І мені здається, що про ядерну зброю станом на сьогодні по відношенню до України можна говорити серйозно лише тій людині, яка серйозно сприймає Медведєва і Скабєєва. Ну, я до тих не відношуся. Послухай, просто стільки блефу багато зараз навколо в світовій політичній тій всій історії, навколо нас і не тільки. Всі блефують, в мене таке враження. Всі тримають в рукаві якісь там козиря, які не демонструють, і в кожного десь по кілька запасних тузів. В мене таке враження періодично складається. До чого я веду? От, наприклад, стосовно ядерної зброї російської, ми раніше чули заяви від американців, і не тільки, що російський ядерний потенціал, всі ті склади там ними контролюються через супутники, і не тільки, і що будь-яке пересування там раптом щось десь почнеться якийсь рух, підготовка до використання або передислокації ядерної зброї, одразу це буде видно, все зафіксовано. А на даний момент ми не знаємо, чи є та ядерна зброя тактична російська на території Білорусі. Я от пам'ятаю, як в 80-х роках пацаном був, але це назавжди врізалось мені в пам'ять. Я дивився радянське телебачення, і там демонстрували, як вводили першинги американські на територію Західної Європи на відповідь там, а потім Радянський Союз десь там встановлював свої ракети в Східній Європі. Все це було демонстративно. З протестами навіть там місцевого населення, там у Західній Німеччині, наприклад, які були проти того, щоб американська ядерна зброя. Все це демонстративно робилося. Зараз же ж наявність зброї ядерної у Росії як такої теж достатньо міфологічна історія, розумієш? Тим більше на території Білорусі. Якщо Путін би хотів би посіяти реальний страх ядерної війни, ядерного конфлікту в душах населення Заходу, то він би мав би провести якісь ядерні випробування. Знаєш, людство десь місцями вже в своїх страхах скучило за атмосферним ядерним випробуванням, як колись в 60-х, 70-х роках, щоб це було яскраво. Тому що вся та хроніка стосовно ядерних випробувань, вона давнішня, знята 30, 40, 50 років тому. От хотілося б, знаєш так, у росіян є полігон на новій землі, на острові, півострові, де вони випробовували свого часу водневу бомбу. Чому Путіну реально не налякати Захід ядерним випробуванням? Щоб всі зрозуміли, що ядерна зброя російська – це не міф, який згнив десь там на цих от складах з радянських часів. Чому вони всі блефують, але не до кінця? Поясни мені, на твою думку. Ну, так навіщо переконувати, насправді? Ми до минулого року жили в концепції трьох договорів про нерозповсюдження ядерної зброї, де відбувався обмін інформацією між Сполученими Штатами і Російською Федерацією про кількість боєголовок, про нерозповсюдження про ракетної оборони і так далі. Взаємні моніторинги були там. Ось. Значить, те, що ми не були присутні на моніторингу, те, що звідти не робили сюжет «Єдині новини марафону», ну, на той момент ще марафону не було, правда, да? Не означає, що Сполучені Штати, які говорять про ядерну загрозу з боку Російської Федерації, не повідомлені, не обізнані про те, що ядерна зброя не є міфом. Так само, як і Російська Федерація, точно знає, що, допустимо, випробування нової модифікації «Мінітмена»
не є блефом, а є якраз одним із етапів переозброєння, да? Чи переозброєння ядерного потенціалу стратегічного Сполучених Штатів. Ну, в принципі, я думаю, що згаданий мною уже колишній радник Офісу Президента, який теж розказував про те, що ядерна зброя в Російській Федерації відсиріла, володіє цією інформацією на рівні власного переконання, яке базується на спостереженням за зорями, а не за тим, що він відвідував в рамках американської моніторингової місії, ну, місця дислокації ядерної зброї в Російській Федерації. Тому ті сторони, які розглядають загрозу використання ядерної зброї по відношенню до себе, вони мали зобов'язання, до речі, частину зобов'язань вони досі виконують, зокрема, в питаннях, які стосуються, ну, допустимо, можливих навчань, вони перебувають на контакті. Чому? Тому що є ж система, ну, протидії. Тобто, якщо відбуваються якісь випадково рухи, пов'язані із приведенням в бойову готовність стратегічних ракетних озброєнь, які несуть ядерні боєголовки, ну, на території Росії чи Сполучених Штатів, то автоматика спрацьовує так, що відразу приводиться в бойову готовність в іншій стороні ті ж самі ядерні боєголовки. Ну, це ми говоримо про наземне базування, а є підводні і човни. Да, і плюс, ну, отут уже об'єктивності заради, випробування, які можуть проходити, випадково можуть проводити, вони не завжди і не обов'язково стають надбанням громадськості і точно не завжди стають елементом відеотрансляції, яку можна в Ютубі подивитися. Тому, ну, це не питання публічної політики, давайте проведемо. Це не означає, що Путін не може провести ядерні випробування, так само, як і це не означає, що Сполучені Штати не можуть провести ядерні випробування. Ну, чи, допустимо, ну, у нас Північна Корея проводить, ну, не в нас, у них, але проводить ядерні випробування. Підземні, і от використовує певні балістичні ракети і направляє їх випадково десь через Південну Корею чи через Японію. І не сказати, що Японія ставить під сумнів те, що в Північної Кореї є ядерна зброя. Ну, хоча ракетоносій пролітає начебто порожній над її територією, але тривогу викликає. Тому, а навіть якщо вони доведуть, от провели ядерні випробування, показали в кінотеатрах, його, ну, зняли, ну, як хроніку чи другу частину Опенгеймера, да? Ну, і що? Тоді треба здаватись відразу? Ну, що це доводить? До чого це схиляє світ? Що світ скаже, ой, ви знаєте, да, у них 1000 боєголовок, вони одну привели в детонацію. Да, напевно, всі решта 1000 теж працюють. Того, що ми дізналися, що в них є ядерна зброя. Так ми й знали, що вона в них є. Тому я не бачу сенсу цих випробувань. Ти згадав, таке, щоб, ти згадав, Андрій, жуття нагнати. Так, ну от стосовно, щоб нагнати, так. Це важливо, це інструмент політики світової. Нами керують так, на через кого? Наші страхи, Олександр. Ти ж знаєш. Ти згадав питання, фільм на про... На кого жуття нагнав? На всіх. Світ жив під час холодної війни з десятиліттями в цьому страху, в очікуванні ядерної війни, розумієш? І це допомагало якось навіть зберігати цей баланс, тому що всі розуміли так Росія, абсолютно реальність. Росія не СРСР, вона є, не вона є центром блоку. Ну, тобто, якщо ми говоримо про той період, це вона була лідером одного із блоку країн, да, які в біполярному світі була поділена планета Земля. Сьогодні цим центром є Китай. І я скоріше повірю в те, що Китай захоче провести ядерні випробування, які не обмежені взагалі ніякими зобов'язаннями, пов'язаними з нерозповсюдженням ядерної зброї. В той момент, коли Сполучені Штати, як центр іншого геополітичного блоку, ну, це саме так, і протистояння відбувається саме між цими двома центрами, так, захоче посилити спроможність Тайваню, ну, чи посилити свій Тихоокеанський флот, який знаходиться там. Отам можна вже грати мускулами. А Росія кого вона лякає? США? Ну, так, приводу чого? От ти згадав щойно про фільм «Опенгеймер», так? Зараз він іде в українських кінотеатрах по всьому світу. Я дивився його. Така стрічка, яка, ну, на любителя хтось скаже. Там більше діалогів, це не екшен. Але сам факт, що цей фільм вийшов саме зараз, і його дивиться весь світ на цю тематику про творця ядерної бомби американської. Все це там яскраво продемонстровано, перше випробування, потім застосування американцями ядерної зброї по відношенню до Японії, Хіросіма, Нагасакі, як реагували американські науковці на те, що їхній виріб використали саме так, проти там і загинули сотні тисяч людей. На даний момент вихід цього фільму, це хіба не такий рух з боку світової спільноти, американців взагалі, щоб трошечки підігріти ці страхи?
дати зрозуміти населенню планети, що ми дійшли знову до якоїсь такої межі, де ось один необережний рух і можуть полетіти ракети з ядерними боєголовками. Усе залежить від того, скільки населення планети подивиться трьохгодинний Опенгеймер, який є, на моє переконання, фільмом не про ядерну бомбу, насправді. Це багатошаровий фільм про різного характеру відносини, в тому числі в соціумі, і відносини як державної політики, так і відносини науки, так і в тому числі здатність суспільства на базі познань тих, хто сьогодні чи вчора був корисний, засуджувати за їх ідеологічні погляди, які насправді не були превалюючими, клеймувати їх і фактично заперечувати їхню роль, яка багато в чому сформувала роль Сполучених Штатів, да, як країни, яка єдина застосувала ядерну зброю по відношенню до неядерної країни. Але так фільми не дивляться. Ці переважна кількість людей, яка йде на Опенгеймер, іде подивитися, як вибухає ядерна бомба, а це 10 секунд цього фільму. І вони точно не є кульмінаційними в цій стрічці. Це раз. А друге, я схильний думати, і, власне кажучи, це одна із тих криз, яка існує в, скажімо, європейському чи міжнародному політикуму, це криза зміни еліт. Да? Чому в Сполучених Штатах кандидати фактично там всі, ну, м'яко кажучи, на восьмому десятку. Ну, в європейських країнах, якщо ми говоримо, ну, не про Францію, про Німеччину, це теж один із лідерів, ну, скажімо, там трошки інша специфіка, але тим не менше, Китай теж сьомий десяток, Путін сьомий чи восьмий десяток. Да? Це історія про те, що ці люди, вони ще пам'ятають, що таке ядерна загроза в протистоянні в холодній війні. А інфантилізм молодих політиків, да, він якраз побудований на тому, що вони жили в суспільстві загального благополуччя, де ключовим завданням було захоплення ринків, глобалізація, економіка споживання, кредити, будинки, автомобілі і так далі, і тому подібне. Да? І вони страху війни, як мінімум, ну, не переживали. Тому дуже складно відбувається перехід від одної еліти там, до іншої. Але коли ми говоримо про Китай, Росію і Сполучені Штати, навіть про Індію в тому числі, да? Ми говоримо про тих лідерів, які розуміють ризики застосування ядерної зброї. І от думка суспільства, вона не завжди є превалюючою. Ну, тобто є питання, до яких суспільство не допускається, ну, для прийняття рішень. Це ми хибно вважаємо часто в Україні, що думка меншості чи думка якоїсь частини Facebook-спільноти є визначальною для державної політики. Є сфери державної політики, в які спільнота чи громадськість доступу не має мати права за замовчуванням. Ну, як ви уявляєте, що Буданово, ну, от умовно, чи Бернсу, давайте Бернса візьмемо. Главі ЦРУ має у Фейсбуці хтось чи в Твіттері написати, як йому вчиняти і чи їхати на переговори з Путіним, бо ой-ой-ой, а як же ж так? Він відстоює, як глава інституції, інтереси національної безпеки своєї країни. Суспільство чи звичайний оглядач, він не володіє всім масивом інформації, даних, а саме головне, навичками розуму для того, щоб ці дані опрацювати, для того, щоб прийняти рішення, ну, для існування тих умов чи того середовища, в якому він може розвивати. Йому може це не подобатись, але це рішення. Тут Кісінджера напередодні його сторіччя було декілька інтерв'ю, і його, ну, скажімо там, засуджуючим промовами з приводу одного бомбардування ставили питання, а як же ж так? Тому про Камбоджу йшла мова. А Кісінджер сидить з висоти там 100 років, це цьогорічне інтерв'ю, каже, ви знаєте, якби ті, хто мене зараз засуджують з огляду на те життя, яке їм подарували, там, і те середовище, в якому вони формувалися, да, там, 30-річні, 20-річні, в умовах фактично доступної освіти, економічного процвітання Сполучених Штатів, да, якби вони володіли знаннями і розуміли ситуацію в той період, коли це 50 років тому там, чи 60 років тому відбувалося це бомбардування, ну, напевно, вони прийняли б таке ж саме рішення. Напевно. Але вони не мають права сьогодні, не розуміючи ситуацію минулого, засуджувати про те, що вони вважають правильним сьогодні, з огляду на лібералізм, з огляду на, скажімо, неолібералізм, ще більше розширення прав і свобод. Завжди будь-який аналіз, він має історичний етап, і не можна накладати умови сьогоднішнього середовища на аналіз подій, які існували сотні, 50 років чи тисячоліття назад. Бо з такої точки зору, ну, іноді в Сполучених Штатах народжуються прекрасні ідеї про те, що треба фактично, ну, стягнути декілька, щоб зараз я десь не дав штангу, декілька трильйонів доларів з
бюджету Сполучених Штатів для компенсації шкоди, заподіяної нащадкам жертв работоргівлі. От сьогодні. Ну, а чому ні? Ну, давайте. Ну, потім треба Андрію, згадати Андрію, ще у нас залишається буквально обмеження 4, прав жінок. 4 хвилини. 4 хвилини лишається. Слухай, ну якщо ми вже так зачепились за цю тему ядерну, можливо, нас схиляють до дипломатичних варіантів врегулювання, як вони кажуть, конфлікту. Наші партнери і не тільки партнери, тому що розглядають саме можливість, на твою думку, я як версію кидаю, можливість застосування ядерної зброї в цій війні якоюсь третьою стороною, розумієш? Ну, ядерна зброя є в наявності навіть такої країни, як Пакистан, про Китай, багато гравців, які можуть переслідувати свої інтереси у цій війні. І може десь відбутися вибух ядерний, тактичний, застосування тактичної ядерної зброї, яка була доставлена на театр бойових дій третьою стороною. Ну, обов'язково для цього використовувати ракету. Зараз ядерні боєзаряди, вони компактні, є ранцеві варіанти, можна принести в сумці, ти розумієш? Чи не розглядають? І ти, як ти сприймаєш такий от варіант? Третя сторона. Для того, щоб нагнати жуття, я би зараз міг розказати про те, що Росія може здійснити операцію під чужим прапором і підірвати невеликий ядерний боєзаряд на своїй території, звинуватити в цьому Україну і далі розбомбити Україну ударом у відповідь. І тоді, якщо розглядати як таку загрозу, то, звісно, треба обов'язково і негайно припиняти війну. Але припиняти війну, ну, фактор ядерної зброї не є причиною ведення діалогу про завершення війни, той, свідками якого ми є сьогодні. Ми приходимо до того, що засобів досягнення тих цілей, які ми ставимо перед собою як незалежна суверенна країна, у нас немає. Все, на що ми можемо покладатися на допомогу партнерів. Це раз, яка надходить. Партнери не безмежні, і вони мають певні ліміти, на які вони готові допомагати. Друге, вони, скажімо, чітко усвідомлюють, що, скажімо, повністю забезпечити постачання і потреби України для досягнення цілей, які Україна ставить перед собою, означає привести до ескалації з Російською Федерацією в тому моменті, тому що радикальна перемога України над Російською Федерацією — це фактор дестабілізації всередині Росії. І невідомо, чи збережеться російський режим. А якщо невідомо, чи збережеться російський режим, то невідомо, чи Білорусь, чи Вагнер не почне наступати на Польщу. А далі все, скажімо, загальна мобілізація в Росії і відкрите протистояння НАТО і Росії, якого намагаються уникнути всі. І НАТО, і Росія. Тому війна, яка триває, це деструктивний фактор для безпеки, економічного процвітання і соціальної рівності, соціального спокою в країнах, які є країнами нашими партнерами. Раз. Друге. Ми, напевно, повинні теж бути чесними в тому, що мир і припинення вогню — це різні речі. Миру в юридичному сенсі його не буде. Ні одна країна ліберально-демократичного табору, які відносяться до нашої коаліції, не узгодить і не визнає територіальні надбання, які здійснені з використанням грубої військової сили. Це теж факт. Тому мова йде скоріше про формат припинення вогню. Припинення вогню на певних умовах, з лінією розмежування, з обмеженням використання озброєнь. Ну, допустимо, середньої чи великої дальності ракет не можна буде застосовувати. Чи обмежити використання озброєнь, ну, дальністю польоту там 40-30 кілометрів. Це діло техніки, напевно, військові будуть краще це формулювати. Із подальшим забезпеченням через механізм гарантії безпеки, які ми згадували, да, так не встигли його розкласти, того, щоб Росія з часом, через 2, через 3, 8 років. Я не просто так говорю 8 років. Бо якщо згадувати аналогії політики наших партнерів, в 2014 році вони ковтнули Крим і ніяк не реагували. Да? Сказали, ну воно якось там дипломатично потім якось розсосеться. Пройшло 8 років, де ми дипломатично не розсосались. Спроможність України за цих 8 років захищати себе ні в економічному сенсі, ні в військовому сенсі посилено не було. Тут треба теж бути чесним. Джевеліни приїхали до нас, я не пам'ятаю, в 19-му, напевно, році, чи в 20-му. Це були засоби для ведення партизанської війни, а не протидії, ну, регулярній армії Російської Федерації. Ні танків ніяких мова не йшла, ні про Айрис-Т, ні про Насамс, ні про Петріот мова взагалі не йшла. Тобто, яку нашу обороноздатність підсилювали? Ну, не треба обманювати себе з приводу янгельських намірів і ціннісних орієнтирів наших партнерів. Але за 8 років експансійна
машини Російської Федерації, вона розвинулась до того, що вони начебто провели референдум і начебто вважають, що анексували 4 українські області. Значить, наступне перемир'я чи наступне припинення вогню повинно бути тим вікном можливостей, коли Україна стане настільки спроможною країною в економічному військовому сенсі, що планування військових операцій, пов'язаних із поглинанням більшої частини території чи виходу на кордону там Херсонської, Луганської, Донецької, Запорізької областей в Російській Федерації не виникало. Оце називається гарантії безпеки. При цьому в цих гарантіях не буде військових інших країн, не буде членства в НАТО, а буде виключно наша спроможність з нашим військово-промисловим комплексом і технікою, яку нададуть нам наші партнери сьогодні, захистити себе самим. Ну, отакий сценарій – це те, що називається мирні переговори. Все решта – це не про мир, це не про юридичне визнання якихось територіальних надбань Російської Федерації. Це про припинення вогню і переведення конфлікту в стадію без інтенсивних руйнувань України, ну і руйнувань Російської Федерації. Що ж, Андрію, дякую. Дякую за спілкування, було дуже цікаво. Сподіваюсь, за деякий час ми знову тебе зможемо побачити у нашій програмі. Андрій Гірінський, юрист-аналітик, місто Київ. Від файного міста, місту герою Києву, ще раз наш місто привіт. Тернопіль. Файне місто. Дякую Вітаю, тобі. Місто Тернопіль, дякую. Файне. Дякую за зустріч цю високоінтелектуальну. Дякую. Мені завжди тебе цікаво слухати. А я вам, панове, нагадаю, що наш проект «Житимо» щопонеділка, щосереди на каналі «Тернопіль-1» до ваших послуг. Якщо дивитесь нас в інтернеті, підписуйтесь, лайкайте, поширюйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити цікавого. Мене звати Олександр Лірчук. До наступної зустрічі.